поширення коронавірусу. Просимо вас без особливої потреби не виходити на вулицю. Януш Рабій – поляк, який уже кілька років живе у Хмельницькому з родиною. Саме він виділяє для інформування хмельничан свій автомобіль. Виїздять з території костелу Христа Царя Всесвіту, що в обласному центрі на проспекті Миру. Міська рада вийшла з пропозицією, з проханням до нашого настоятеля парафії, щоб ми взяли під свою опіку і зробили таку, якби можна повідомити, інформацію по городу про коронавірус, про епідемію цю. Ми погодили заохочо з тим всім, щоб взяти під свою опіку то і їздити і сповідати людей про цю хворобу, про цей вірус. Януш входить до Всесвітньої організації лицарів Колумба. Каже, незабаром лицарі будуть розвозити потребуючим і благодійні продуктові набори, які збиратимуть самотужки та за допомогою міської ради. Будемо подальше ще волонтерами. Будемо розвозити їжу, лекарства, різна допомога старшим похилим людям віку. Чи то будуть люди з нашої парафії, з нашого приходу старші, чи з міста, з Хмельницького, без різниці. Аби люди старшого віку не виходили з дому, волонтери з організації готові також привозити їм і продукти, і ліки, каже Януш Рабій. У нас на парафії зроблена вже така, якби... Оголошення зроблене через настоятеля. Люди, які потрібні допомога, мають зголоситись і од нас з рицарів Колумба будуть їздити до них, довідуватися, що їм треба привезти, в чим допомогти. І буде така допомога, буде надана їм. За словами Януша, на сьогоднішній день складається список волонтерів та потребуючих їхньої допомоги. Додає, серед лицарів є 30 людей, які хочуть і можуть допомагати людям пережити час карантину. Неля Шпулак, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький.